У парку Перемоги стартував традиційний щорічний фестиваль «Червоне вино 2017». Вже з'явилися і перші відвідувачі. Фестиваль хороший, в цьому році краще організовано, ніж в минулому році. Холод тільки, але нічого. Надіємося, погода буде хороша і буде ще більше виноділів. Організували от таку, куди можна приїхати, от це спробувати, ознайомитися. І тут помимо вина ще є і колбаси, які самі роблять. Дуже всім подобається. В принципі, подобається, може бути. Якщо люди всі задоволені, значить добре. На сьогодні було багато, найбільше київські номера приїжджають, Київська Біла Церква, Київська область. Є і з Дніпропетровська, і Житомира, багато відпочиваючих. Так. Наскільки володію інформацією, вже у місті готелі всі зарезервовані, відпочивачів буде багато. Свято триватиме з 11 по 15 січня. Рух автотранспорту містом буде дещо змінений на всі 5 днів. Буде перекрито саме вулицю Садову тут і з боку вулиці Перемоги. Ну, пробочки однозначно получаються. Міська рада вирішила, ми забезпечуємо безпеку дорожнього руху. З пробками нічого не можемо зробити, так як багато гостів приїхало в місто Мукачево. На закриті тимчасово вулиці муніципали пропускають лише ті, хто там проживає, та громадський транспорт. У зв'язку з святом зрозуміло, що є якісь незручності, але нічого. Доїхали, йдемо на свято. Ми розуміємо, що там свято вина, можна й об'їхати. Нічого страшного. На відміну від гостей свята, мукачівським водіям затори не до вподоби. Праздник вина могли б якось організувати без заторів, звісно. Ну, в принципі, що робити? У нас так все робиться. Ужас! Затори, тобто не можна було перед городом класти знак, що не можна їхати, що місць закрите. Я думаю, щоб не перебирали люди, бо закарпатське воно таке хороше і кріпке, і це основне.